Привіт, Україно! Ну що ж, на вулиці потеплішало, дощик йде зараз, в частності. Трошки спробую вам продемонструвати. Ну, бачите, що плитка мокра. Прийшов час зайнятися нашим драконом Дніпром 11. Значить, в принципі, готові. Вже дочекалися, ну, головки ще й раніше з ремонту, якби забрали все, але були морози, то ми тут пальцями, якби не морозили собі пальці, чекали такого потепління, власне, чого й дочекалися. Ця серія буде про збирання мотоцикла, перший запуск, як мінімум, але така, більш, скажімо так, фан-серія, без акцентування на зазорах, там, як що робити, як клапана там ставить, як не, ну, регулювати, там, як там правильно, як неправильно. Цих відосів купа, вселенна якби на Ютубі є, там нормально всі розповідають, щоб не було там конфліктів з суперспеціалістами в коментарях у нас. Ми просто знімемо таку фан-серію про відновлення нашого мотоцикла до нормального його робочого стану. Значить, що у нас по старих запчастинах? Дуже багато коментарів було, як ми там, ну, зимою виїхали ж на ньому, пробували, хотіли там на льодику, може, ще й повишивати. Але там багато коментарів писало, що у нас там колектор на один, карбюратор, той не працює, а не працював він, тому що ось дивіться, який зазор у компресійному кільці. Видно? Та видно, видно, там проскоче, я не знаю, що, бензин все проскоче. Плюс поршень тіліпається в циліндрі, як у відрі. Плюс і виборка. І, ну, ні, ну то напрацювання ж гільзи, ясна справа. Ну, коротше, це металобрухт. По головкам у нас. Головка, це стара, це ліва, що стояла при розбиранні. Ну, вона була вшатана трошки, ось бачите, різьба під глушник, під коліно відпала. То ми її вже і не відновлювали взагалі. Ну, на ремонт, я маю на увазі, ніхто не здавав. По внутрішній частині, ось так, під клапанами сьодла, он там чорне, ну, гази проходили, коротше, і по направляючим, ну, весь комплект, грубо кажучи, весь комплект. Ну, раніше ми його не ремонтували, так як ми зараз його будемо ремонтувати, якби так капітально ніхто нічого не робив. Це у нас так, це у нас не треба, давай по нових. Це у нас поршнява. Подарунок від підписника, який ми прийняли, відос у нас є теж на каналі. По цій поршневі, по новій, ось, будь ласка, зазор в кільці. Ну, скільки там, на лезві, ото, да, як кажуть, навіть трошки менше. Ну, там щось таке. Там. Ну, коротше, це заводський зазор. Ми міряли все за кадром, ну, це заводський зазор, який повинен бути. Він є, як бачите, ось, трошечки. Ну, нормально. Поршеньок плотненько в циліндрі тримає, ну, ходить нормально, все як повинно бути. По головах. Значить, що у нас? Це права, да? Це права. Права – це та, що була на мотоциклі. Заміна направляючих, нові клапана, прорайберені ці, як їх? Сьодла. Ну, міста під клапан. І що у нас тут ще? Нічого, тут різьба нормальна, так, підсвічу нормально, тут все, ось все чистенько, все порядочок. Це ми здавали на 402-й ремзавод у нас, що в Запоріжжі. І що у нас тут по приколу? Значить, це у нас нового зразку, грубо кажучи, голова. А ліва у нас була головка, так як ліва у нас стара, нового зразку, різьба погана, ми взяли свою стару зразку, але у нас є ось такі перехідні плитки, і ми просто поставимо через перехідник, ну, щоб же ж колектор наш став же ж той же, що на один карбюратор, і зробимо це діло отак. Тобто нічого страшного немає. Тут у нас різьби все в порядочку, все красивенько, все гарненько. Одне сідло замінили. Коротше, ми давали свої запчастини, направляючи сьодла, все. Скільки? 380. Коротше, типу, наші сьодла не підійшли. Одне сідло вони поміняли, а ці про... Оце, по-моєму, міняне, ось блистить. Чи оце міняне? Оце міняне? Стальне, латуні не этот, прорайбірили просто, підігнали, а одне залізне поставили, наші якби сьодла їм не підійшли і вжарили 300... Скільки ти казав? 384, по-моєму. 380 гривень вжарили за одне сідло.
Хоча там казали, що ремонт максимально там стоїтиме з усіма цими замінами сьоділ, всього там 1200 за дві чи 900 за обидві. 450 гривень по одній. За одну голову. По 450. По 450 за одну. І вони потім позвонили. Ми давали і сьодла, і все, вони позвонили, ваші сьодла не підходять, ми будемо міняти. Ну, міняйте. І потім з'ясувалося, що сідло у них отакої, ну, загальний ремонт, так, 1200. По карбону у нас буде Явовський стоять, той, що й стояв, ремкомплект повністю поміняли, все там, ігли, жикльорчики, все зробили, все капітальненько, все красивенько, буде працювати, нікуди не дінеться. Ну, загалом, по цінах, да, ну, нові резинки, нові пальці, там, ну, ми нові пальці купили, тому що трошки, якби, тугуваті в цій поршневій, що нам дали, туго щось, вони там дуже ходили, ми вирішили пальці нові купити. Резинки, прокладки, там все, це діло ясне, справа нове, все хороше, будемо сподіватися, що все буде нормально працювати. Значить, по мотоциклу ми зробили, ну тільки що за кадром, вилку, бо там підшипники у нас розсипалися. Ну не дуже мені подобається ця система їхня з підшипниками, ну то таке, буде працювати. Вилочка у нас чотенько, тепер не бовтається, нічого. Ще, що буде пізніше, при дефектуванні виявилося, що підшипник в мосту, той, що тримає хвостовик, упорний отой, бовтався. Замовили, чекаємо підшипник, потім пізніше поставимо. Ну і по двигуну Юра тут його так обчистив, більш-менш підготовив, якби. Ще ми його трошки ось там на штовхачах, ну коротше, обмиємо перед збиранням. Більш-менш. Що планується? Що ми його соберемо, виходить, трошки покатаємося, а потім масло поміняємо, так? Ну, нагріємо. Ну, типу, до прогріву, а потім масло поміняти. І оце таке діло планується. Ну, по коробку нічого, якби все сухенько, все нормально, ніхто туди лізти не буде, щеплення теж, якби проблем не було. Ну, і нам ним, як то кажуть, на дальняк не їхати, тому поки лізти ми туди не будемо. Все, в принципі, на цьому відну частину зробили, будемо збирати і вже як будемо запускатися, то покажемо, що до чого. Покажемо зібраний і будемо запускати.
Так, всі основні роботи по збиранню, в принципі, завершили. Там по дріб'язку, що залишилось, ну це все буде за кадром, в плані там повітряних фільтрів. Також в цьому відео все ж таки не вийде нам на ньому навалити, тому що ще немає запчастин там на задній міст. Але двигун вже можна спробувати завести. Клапани відрегулювали, там все як треба поставили. Доопрацювали колектор впускний, якщо бачите. Раніше він у нас був вже жорсткий, залізний, зварений з залізної труби. А так як у нас голова оця старого зразку і шпильки тут вертикально ж стоять, то тут не такий нахил і вже у нас не виходить поставити, да, і поставити, і зняти роги оці всі, колектор цей так званий саморобний, під один карбюратор же ж, як ми робили. Ну коротше, вирішили ми зробити так, що легше на правому циліндрі там жорстко і буде триматися карбюратор і все, а ліва частина у нас під, через таку шлангочку буде йти. Шлангу знайшли силіконову, треба сюди щось понадійніше буде поставити, але то буде все в майбутньому. Так, більш-менш вихлопні теж підварили, підлікували їх, ну це вже останнє, що ми з ними робили. Так, зараз я займу місце зручненьке. Пробуй, що він покаже. Ми ще його не запускали, якби це перший запуск для цікавості, що там, як там. А бензин є? Та є. Или этот, подсос може? Відкрив. Ні, ну в принципі для першого разу, я думаю, все нормально. Надо дивитися щось, да? Угу. Що таке? Ні, ножка то понятно, то буває. Чого він мертвий? Не знаю. Вроді ж все ж правильно. А цей, підожди, провір, сигнал. Може... А, ні, нормально. О! А що було? Чи, ну, включений же ж був. Ну, роблять два, да? Ну, ні, ну, може, що перший запуск, там, поки клапана, там. Ну, робить непогано. Ну, ще, правда, карбюратор же ж треба буде підлаштовувати. Ну, то вже як фільтр поставив, нам головне зараз його завести. О, ну, я трохи убав холостий, хай потарахтить трохи. Що? Нічого не січе там, нічого нормального? Ну, тут є холодний. Ні, ну холодний, ясна справа. Ну, такі ребра теплі вже. Ну, тепло, тільки-тільки. Ні, голова ще холодна. Вигорає масло, мабуть, все ж, да? Ну, димить. Ну, робота лучше, чем була до ремонту. Ну, даже на холодну, як заводили. Ти що, диви тарахти, да? А ну, газни чуть-чуть так. Ну, не різко, що є. На подході. А виключи. Так, а чо, я думав, він не на підсосі, я йому тут все, я холостий йому убавляю. Так, ну, смісь надо зробити. А ну, пробуй завести без цього, без підсоса, що інше. Во-во-во-во. Газку не... надо, да? Чи ні? А він, як газу даєш, він захльобується, поняв? Чи без підсоса не? О, чувак, ну, прямо сюди. Нормально. Підожди, я хотів засняти, не горить уже? Ні, там все, воно... Загорілося. Не згоріло, його штовхнуло. Давай, заводь, прикол. Без підсоса, а, з підсосом. Ну, це потім регулювати треба карбюратор, так? Ні, ну, то таке вже, головне, що він заводиться. Ще й тахометр щось показує, де? Чув? Бачу. Грязненький, ну показує. Ні, ну робить, в принципі, непогано зараз робить, ну на підсосі. Ну, не вистачає бензину. Мало виходить? Бензин, да, бо ж потім... А, це ж жиклер ж додатковий ти відкриваєш. Ну, бензин, то бензин, треба ставити воздухан, щоб воздуха йшло скільки треба. Знаєш, як воно? Що, ти прикрив чи що? Ти повністю закрив? Во, пішов на... Во. Те-те-те-те-те-те-те. А ну, заводь ще, хай трошки ще поторохне. Ну таке, надо ще...
щось крутити треба трошки, да? Може і зажигання може. Чи, а, ілі може... Залива, наверное, да? Чи то залива, чи то непонятно, що воно. Зина крутить. Дивись, а, ну це таке, як пар. Пар. Да, це як пар. Или може плюс ще притирається, що воно ж знаєш, як. А запах класний, да? Запах, да. Лупали бензин нормально. Не так, як раніше. Епі-пі-пі-пі. Ну, це... Знаю, можна гріхати трошки розтягнути. Да, може, що прогрівається. Ні, ну зазори в кольцях вже ж ми ж нормальні поробили. Заводські, там не должно ніяких проблем бути. Ну все, в принципі, да, на цьому. Ну, все, запуск є, далі будемо там. Подріб'язку уберемо там налаштування, все зробимо, якби міст задній, там все поставимо, все буде нормально. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.